14 жовтня 2019 року, у день свята Покрови Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Преснодіви Марії, Високопреосвященніший Филипп, митрополит Полтавський і Миргородський, звершив освячення новозбудованого храму на честь цього свята у селі Бобрик Гадяцького району Полтавської області та очолив служіння першої божественної літургії у ньому. Його високопреосвященство співслужили благочинний Гадяцького округу протоієрей Іоанн Себенко, ключар Свято-Макарівського кафедрального собору міста Полтави протоієрей Миколай Довганич, духовенство благочиння, численні парафіяни та паломники. Після читання Святого Євангелія протоієрей Миколай Довганич звернувся до вірян зі словом проповіді. Сьогоднішній день ми освячуємо такий прекрасний новозбудований храм. І цей храм на честь Покрова Пресвятої Богородиці. Під час літургії була піднесена сугуба молитва за мир в Україні та єдність православної церкви. Наприкінці богослужіння владика Филип передав на молитовну пам'ять для парафії Тихвинську ікону Божої Матері. Після відпусту митрополит Филип вручив церковні нагороди благодійникам. Після божественної літургії високопреосвященніший владика очолив хресний хід навколо храму. На сам кінець архіпастир привітав вірян зі святом та благословив усіх.